На другому поверсі навчально-виховного комплексу номер 2 колишньої 5-ї школи, незважаючи на літні канікули, надзвичайно гамірно. Тут з 1 червня працює пришкільний табір для відпочинку дітей. В пришкільному таборі знаходяться 3 загони по 20 чоловік. Діти приходять з 8-ї години і знаходяться тут до 14-ї. Відповідно, в цей період вони снідають, займаються різними іграми. Ми намагаємося їх направити на різні екскурсії, для того, щоб вони не знаходилися на території школи. А цей період пройшов дуже цікаво і інформативно для дітей. Плануючи роботу табору, тут розглядали багато варіантів, чим зацікавити дітей. І звернули увагу на центр підтримки сім'ї, який відгукнувся на запрошення. Кожну п'ятницю ми будемо охватувати і займати дітей різними активностями. Сьогодні ми виїхали, я лично виїхала з активності клубно-настольних ігор. Тобто, чим зайняти дітей в свободне час, 2 години, щоб було їм цікаво. Я об'єднала дітей в команди, взяла з собою 5 ігор, і кожен із дітей може полчаса часу узнати якусь нову ігру, і кожен в неї програти. Діти із захопленням знайомилися з настільними та рухливими іграми, тож перша половина дня промайнула непомітно як для школярів, так і для дорослих. Ми граємо в стратегічні ігри. Один стіл, другий, третій. Діткам дуже подобається. Я сама пішла в азарт і граю разом з ними. Дуже подобається. Довольна, що к нам приходять такі організатори. Іграли в твістер, скрабл, потім в лото і от цю ігру. Лото. Були ігри доміно, були ігри в свінтуса, інтересні карти там були, які ми грали довго. Були, ну, дуже цікаво, а найбільше мені подобалось твістер, там, де ми викладували. Яка найсложніша ігра? Ліву ногу на зелений, праву руку на червоний. Ведучий гри у твіст розповідає правила і запевняє – усе просто. Треба крутити, наприклад, якщо ліва рука, значить на зелений цвіт. А самі ви грали в цю гру? Наскільки це складно? Легко. А у класній кімнаті зібралися наймолодші учні. Для першокласників психолог Центру підтримки сім'ї провела цікавий тренінг. Мы очень много говорили о добре, о добрых поступках, о том, что такое доброта, о том, что такое дружба, как надо дружить, какие поступки стоит совершать, какие не стоит совершать, для того, чтобы у детей осталось в памяти вообще в принципе такие понятия, как добро, и они очень хорошо обсуждали, какие они добрые поступки совершали. Багато сьогодні тут говорили і про унікальність кожної дитини. В закріплення малювали мозаїку. Это такая техника арт-терапии, где используются инициалы каждого ребенка, и потом эти кусочки разукрашиваются разными цветами, получается из каляк-маляк очень красивая их работа. Фахівці Центру підтримки сім'ї супроводжуватимуть дітей і в першу, і в другу зміну, тобто впродовж усього періоду роботи пришкільного табору.